Рух тролейбусних маршрутів номер 1 та 9 вулицею Кирпоноса відновлено. Про це повідомляє комунальне підприємство «Чернігівське тролейбусне управління». Нагадаємо, електротранспорт вулицею Кирпоноса не ходив з 8 листопада через пошкодження дорожнього полотна, викликане значним навантаженням та руйнацією зливової каналізації. Шахту відновили 13 листопада, а сьогодні дали дозвіл на рух. Однак асфальтобетонування тимчасово не проводиться. Як повідомили на підприємстві АТП-2528, яма засипана осколом для утрамбування.